Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Соломія Струс. У ці хвилини у Тернополі відбувається акція «Мовчання вбиває». Слідчі головного управління Нацполіції Києва провели обшуки в службі автомобільних доріг Тернопільщини. Далі про це та інше детальніше. Сьогодні вступили в дію нові правила оформлення штрафів за неправильне паркування. Двоє тернополян Олександр Хома та Олександр Чистий сьогодні взяли участь у забігу «Біжи заради тих, хто не може», щоб допомогти дітям з інвалідністю. Олімпійський урок провели для учнів дитячо-юнацької спортивної школи у Тернополі. У ці хвилини у Тернополі під стінами будівлі Нацполіції області відбувається акція «Мовчання вбиває». Вона стартувала о 18-й годині. Як повідомив один із її учасників Павло Іванечко, захід триватиме до 3-ї години ночі. Такі ж акції сьогодні відбуваються у Києві та інших обласних центрах України. У нас по Тернопільській області є, на жаль, випадки, коли постраждали наші друзі. В Кременці, ви пам'ятаєте, побили до смерті Віталія Ващенка. До сьогоднішнього дня, на жаль, нема ні замовників цього вбивства, нема ні виконавців цього вбивства. Тобто ми вважаємо, що поліція бездіяльна. По інших областях також відбувається. Я представляю тут Всеукраїнське об'єднання «Автомайдан». В місті Хмельницькому побили в цьому році Артура Сторожука. Двічі постраждав від так званих тітушок, які діють під кришуванням поліції, Устименко Віталій в Одесі. І тому ми не могли сьогодні не вийти. Ми солідарні з тими людьми, які сьогодні поїхали в Київ. Ми солідарні з тими людьми, які вийшли в інших обласних центрах. Ми вимагаємо від поліції дій, щоб винні в цьому були притягнуті. Сьогодні у Тернопільській і ще 14 областях України слідчі Головного управління Національної поліції Києва провели санкціоновані обшуки в службах автомобільних доріг України. Зокрема, у Волинській, Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Івано-Франківській, Луганській, Львівській, Одеській, Полтавській, Рівненській, Харківській, Хмельницькій, Черкаській та Чернігівській областях. Про це повідомила речниця прокуратури Києва Надія Максимець. За її словами, у прокуратурі підозрюють службова недбалість керівників обласних осередків автодору могла завдати збитків державі на понад 200 мільйонів гривень. Прокуратура міста Києва спільно з Нацполіцією та Службою безпеки викрито схему, за якою посадовими особами Служби автомобільних доріг було завдано збитків державі, особливо великих розмірів. На сьогодні першому заступнику начальника Служби автомобільних дорог у Київській області оголошено підозру за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу службова недбалість, що призвела до тяжких наслідків. Попередньо слідством встановлені збитки складають понад 220 мільйонів гривень. Це саме ті кошти, які були сплачені у судовому порядку в якості штрафних санкцій. Вказано заборгова страшні санкції виникли штучно завдяки участі службових осіб автодору. Ми звернулися за коментарем до прес-секретаря Тернопільської служби автомобільних доріг Соломії Огарко. Наразі про проведення будь-яких дій з боку правоохоронних органів нам офіційно не повідомлялося. Служба автомобільних доріг у Тернопільській області не є уповноваженим органом щодо надання коментарів з приводу дій правоохоронних органів. Тож про коментарі і роз'яснення просимо звертатися до уповноважених органів. Про результати обшуків Надія Максимець пообіцяла розповісти згодом. Сьогодні вступили у дію нові правила в сфері паркування, повідомив начальник відділу адмінпрактики управління патрульної поліції області Руслан Хом'як. Тепер патрульні зможуть виносити постанови по справі про адмінправопорушення без участі особи, яка порушила правила. Правоохоронці не будуть зобов'язані чекати водія, щоб виписати йому штраф, розповів Руслан Хом'як. Зараз ми у центрі Тернополя під телерадіокомпанією бачимо випадок неправильного паркування. За правилами, машини мали би припаркуватися хоча б за 10 метрів від виїзду з прилеглої території.
Викликаємо поліцію і повідомляємо правоохоронців про випадок неправильного паркування. На даний момент всі оператори здійснюють прийом дзвінків. Залишайтесь, будь ласка, на лінії. За 25 хвилин приїхала машина патрульних. Вони зафіксували правопорушення. Згідно із новими правилами, поліцейські мали б залишити повідомлення про це на передньому склі автомобілів. Зараз вони діють, як і раніше, чекають водія. Начальник відділу адмінпрактики управління патрульної поліції області Руслан Хом'як пояснив, що нововведення не в дії через те, що поки немає алгоритму роботи патрульних у таких ситуаціях. Постанова ця, яка буде виписуватися без водія, тобто на власника, вона повинна містити інтернет-ресурс, де власник чи водій може зайти і подивитися, як його автомобіль порушував. Це один момент технічний і другий технічний момент, що ця постанова має містити роз'яснення, що якщо власник або водій сплатить штраф на протязі 10 банківських днів, то його потрібно сплатити тільки 50% від суми штрафу, і він вважається виконаним. Оце є дві невеликих проблеми, які зараз існують, але це все врегульовується, щоб запрацював цей закон. Я не можу вам ствердно сказати, чи це буде завтра, чи це буде післязавтра, але найближчим часом це буде працювати. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Додам, за словами Руслана Хом'яка, якщо правила паркування порушать водії на авто з євро-номерами, поліцейські робитимуть запити у прикордонну службу. Відповідати за правопорушення буде водій, який ввіз транспортний засіб на територію України. Сьогодні у Тернополі близько 17:10 виникла пожежа на вулиці Миколинецькій. Загорілася вентиляційна труба на території підприємства «Ватра Шредер», повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, вогонь гасили 20 хвилин. Травмованих чи загиблих немає. Сьогодні на сесії Бережанської міської ради вирішили надати в оренду земельну ділянку площею 890 квадратних метрів на вулиці Міцкевича бережанцю Олегу Лабі. Це земельна ділянка, на якій розміщена громадська вбиральня. Також на цій території розміщено 8 металевих гаражів, якими користуються жителі прилеглих будинків. За словами міського голови Володимира Музички, конструкцію мають знести. На сесію міської ради прийшли люди, які користуються цими гаражами. Вони виступили проти знесення металевих конструкцій. На даний момент наші журналісти готують матеріал про це. Ви побачите його трішки пізніше. Двоє тернополян Олександр Хома та Олександр Чистий сьогодні вранці взяли участь у забігу «Біжи заради тих, хто не може», щоб допомогти дітям з інвалідністю. Це перша хвиля проекту «Життя без меж». За словами організатора заходу Олени Коваль, вона започаткувала проект, щоб зібрати кошти на реабілітацію 4 дітей з інвалідністю. На це потрібно понад 44 тисячі гривень. О 9:30 організатори проекту «Життя без меж» збираються на набережній Ставу. Олена Коваль, мама хлопчика з інвалідністю, розповідає, чому ініціювала такий проект. Я мама хлопчика з важкою формою інвалідності, і власне це мене спонукало до створення проекту «Життя без меж». Цей проект він розрахований на декілька хвиль. Перша хвиля «Біжи заради тих, хто не може». Я принципово вибирала в першу хвилю діток, які не ходять самостійно, оскільки вони не в більшій мірі потребують професійних реабілітацій. Власне, ціль першої хвилі – це назбирати кошти, аби діти змогли поїхати на ці реабілітації. В загальній сумі для 4 діток потрібно збирати 44 025 гривень. Це є Воробйов Макарчик. Це є Сиротюк Анна, це є Гусарук Богдан та Антончик, два братики. Один з учасників першої хвилі проекту «Життя без меж» – 4-річний Богдан Гусарук. У нього діагноз – глибока недоношеність. Моя мама двійняток хлопчиків – Гусарука Богдана і Гусарука Антона. Зараз на ручках в мене Богдан. Мої хлопчики двійнятка глибоко недоношені. Це їхня перша причина біжла, яка була у всіх наступних патологій. Проблеми наші полягають в тому, що в одного хлопчика, як наслідок недоношеності, не сформованості всіх органів і систем, пішла гідроцефалія і також статичні тетрапарези, а в хлопчика другого – це бронхолегенева дисплазія, також статичні тетрапарези. Напевно, що вперше за 4 роки ми
будемо вдячні за те, що небайдужі, плюс учасники даного флешмобу нам допоможуть реабілітувати наших діток. У 5-річного Максима Воробйова ДЦП. Йому потрібна постійна реабілітація. Батько хлопчика Олександр Воробйов каже, не вистачає коштів, щоб самостійно оплачувати лікування. Вирішили долучитися до проекту через те, що на даний час реабілітації вони вимагають великих коштів. І в умовах таких, що їх треба не одна, не дві, а надцять реабілітацій. Тобто кожна реабілітація надає по крупиці нам результат, а змогу такі дорогі послуги оплачувати немає. У нього діагноз ДЦБ та спастичний тетраперез. З першого року ми з ним працюємо, їздимо по різних областях, по різних лікарях, різних професорах. Розпочинає першу хвилю проекту «Життя без меж» його співорганізатор Олександр Хома. Він біжить довільну дистанцію і знімає процес на відео. Згодом розміщає допис у соцмережі Facebook з хештегом «Біжи заради тих, хто не може». І ділимось з друзями. У Фейсбуці є створена сторінка з одноіменною назвою проекту, тобто «Життя без меж». Всі бажаючі можуть підписатись на неї. І відповідно, там розписані усі умови нашого проекту. Тобто перша хвиля в нас звучить як «Біжи заради тих, хто не може». Усі бажаючі можуть пробігти свою довільну дистанцію, записати відео коротеньке, яке вони потім викладуть у мережі Facebook з хештегом «Біжи заради тих, хто не може». І після цього вони відправляють символічну суму на рахунок нашого проекту для підтримки 4 діток, які відправляться по закінченню проекту на реабілітацію. Рахунок вже є в Фейсбуці розміщений під дописом, де вказано повністю усі реквізити необхідні. Долучився до забігу тернополянин Олександр Чистий. Він разом з Олександром Хомою пробіг 50 метрів. Я сьогодні дізнався про таку акцію, і в мене є конкретні теж наміри, як і в більшості людей в житті. От. А життя – це насправді дійсно без меж. А межі є тільки коли у людини присутній страх. За словами Олени Коваль, про зібрані кошти організатори проекту «Життя без меж» звітуватимуть на сторінці у соцмережі Facebook. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. Перша хвиля проекту триватиме 2 місяці, розповіла Олена Коваль. За її словами, вони ще не визначились, у якій формі буде друга частина. І наш кореспондент Богдана Сарабун уже підготувала свій репортаж про те, що сьогодні відбувалось на сесії Бережанської міської ради. Дивіться. На сесії міської ради начальник юридичного відділу Бережанської міської ради Ірина Загнійна розповіла, рішення про демонтаж металевих споруд було прийнято Бережанським районним судом у 2007 році. У 2007 року дані металічні споруди розміщуються без дозвільних документів, рішення міської ради, наскільки ми перевіряли, і договір оренди землянки відсутній. Олег Лаба, який придбав громадську вбиральню на офіційних торгах міської ради, взяв земельну ділянку під цим нежитловим приміщенням в оренду до 2021 року. Сьогодні сесія надала мені право оренди земельної ділянки. Це є вбиральня, громадська вбиральня, яка і лишається надальше, і в подальшому вона не буде змінювати своєї функції, там і буде вбиральня. Крім того, там буде відповідні добудови, але це вже буде залежати від того, що скаже проєктант, що можна, що не можна, згідно певних норм і обмежень, які там існують. Я вважаю, що міська влада просто повинна надати людям відповідну площу для гаражів. Це зрозуміло, що кожна людина хотіла би мати біля свого будинку, вийшов з під'їзду і має гараж. Це зрозуміло. Ну, фактично, так як от йшла мова на сесії про надання земельних ділянок на вулиці Теплій, це від центра пройтися 10 хвилин пішком. Пішком, 10 хвилин. Я думаю, що це не так далеко. За словами міського голови Бережан Володимира Музички, для людей, які мають гаражі на цій території, запропонували іншу ділянку під них – на вулиці Теплій. Вони всі мають попередження вже про демонтаж. Чекали рішення сесії. Рішення сесії є, тепер же рішення суду подає виконавчу службу, виконавча служба буде демонтує. Це металічні гаражі, це тимчасові споруди, їх треба розбирати, їх крану підняти і забрати. Ми їх не будемо зносити, є власники, які мають їх забрати. Ми вже знайшли для людей місця, ми їм запропонували вже. А де це все чути? Вулиця Тепла. Це вулиця Адама Міцкевича, 2Г у Бережанах. Сьогодні міська рада прийняла рішення надати земельну ділянку на цій території в оренду.
Бережанець Валентин Веремеєнко, який має на цій ділянці гараж, каже, його сім'я користується ним більше 40 років. Ми подавали до суду, подавали в прокуратуру, де просили, щоб нам узаконили ті гаражі. Було відмовлено нам в узаконенні. На дозвіл взяти в оренду в міської ради пан Лаба подав уже після нас. Тобто ми подали, ми зачули то, узнали, ми подали, щоб нам узаконили. І вже за пару днів після того пан Лаба написав так само ту заявку, щоб йому дали землю в оренду. Будемо наймати юриста, будемо відвоювати свої права. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. На цю пору у мене все. Про інші події, які відбувалися сьогодні на Тернопільщині, ви можете подивитися на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». А я прощаюся з вами. На все добре.